Готові грати собі? Дозволили посидіти у пожежній машині, посигналити, розказали і показали, як працює техніка рятувальників, провели конкурси, естафети. Справжнє свято влаштували рятувальники для ужгородських школярів на площі Театральній. Гарний настрій та позитивні емоції у дітлахів на максимумі. То у нас пила для якихось дерев'яних конструкцій, дерева, коли впали, відрізаємо. То у нас пожежна колонка, де якому під'єднуємо до гідранта. Класно. Я увидів бензопілу, яка реже все на мірі. Крани і ще коли ми залізем на цю машину. Що тут будуть видавати безплатно морозиве? Ти скора, пожарна, поліція. Я ще навіть не знаю, ким я буду. Це добре діло. І завжди рятує тисячу життів. Вперше на Закарпатті влаштували таку масштабну дитячу акцію із залученням техніки та фахівців. В ігровій формі дітям розказали про труднощі професії рятувальника. Найскладніше – це йти і рятувати, тому що ми повинні розуміти, що рятувальник, він відповідає, не лише йде так, за кого рятує, а це в першу чергу власна безпека. Це безпека з тим, з ким вони працюють, тому що підрозділ – це має бути злагоджений організм і справді ризикувати життям заради людини, якої не знаєш. Завжди буде щось горіти, завжди люди будуть потребувати допомоги. Надзвичайні ситуації природного та техногенного характеру, вони завжди будуть. Ми від цього ніяк не уйдемо, як би ми не займалися профілактичною роботою, як би ми людей до чогось не схиляли, до якоїсь там правильної поведінки з вогнем там і всім. Але це завжди буде. Тому моя професія, вона буде жити завжди і буде людство потребувати від нас допомоги, і буде потребувати нас. Акцію влаштували напередодні Дня рятівника, аби привернути увагу до складної, небезпечної, проте вкрай важливої професії та популяризувати її серед підростаючого покоління. Мета заходу у нас іде спрямування на те, щоб виховати маленьких наших свідомих громадян, щоб дітки розуміли, як потрібно поводитись під час надзвичайних ситуацій, під час пожежі, тому що рятувальник – це не тільки пожежа, це дуже широкий спектр дій. У нас дуже багато підрозділів працюють завдяки тому, щоб зберегти життя і здоров'я наших громадян. Ну і яке ж дитяче свято без солодощів? Усім учасникам акції дісталася порція морозива та повітряна кулька на згадку від рятувальників.